прийняв, Яночка. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, Маша. Добрий вечір. Поспіла до інтерв'ю подрихтуватися. Увесь час відказувала на твоє нерозумне питання. Пробач, Яночка. Ой, я тоді пойду. До побачення. Буслик, ти куди? Як я можу не звертати уваги на свого сябра, який до того ж не у гуморі? Буслик, що з твоїм настроєм? Чим тобі допомогти? Усе у порядку, заставайся. Будем разом допомагати Яні з її важної справи. Дякую. Мені допомога Буслика не потрібна. Яночка, ти поводиш себе вельми непригожа. Навошто кривдиш ма... Це справа. І що за Яна? Ой, цікава ідея. І Маша, ти ж у нас і переможця конкурсу «Пригожості», і живьолам розним допомагаєш. Во, я ще придумала. Маша, а можна ми на викладці нашого часописа твій здимок розмістимо? Коли ласка, і інтерв'ю для вашого часописа я дам з задовольненням. Тільки даремно ти, Яночка, від допомоги Буслика відмовляєшся. А чим малий може допомогти? А ти сама подумай, часопис же не може бути тільки з одного інтерв'ю. А Буслик у нас видатно малює. Можна розмістити у часописі його картини. А що? Недренна ідея. Буслик, намалюєш нам для часописа кілька картин? А ще Буслик може написати артикул про своїх буслов-свояков. І правда. Слідну мову так цікаво, я і сама буду займатися по вашому часописі. Судовно. Читачов цікавять різні теми, тому чим більше різностайності, тим ліпше. А Коска розкаже, які книги можна прочитати. А Рися може вести спортивну колонку, і отримається у вас вельми цікавий часопис. А Тимоча ми попросимо його надрукувати. Правильно, Яночка. Думаю, усі з нетерпливостью будуть чекати перший номер. Так що, візьмемося за інтерв'ю? Ні, мені треба ліпш до його подрихтуватися. Продумати цікаве питання, бо у нас буде вельми серйозний часопис. Тоді відкладемо інтерв'ю на завтра. Ой, а зараз давайте глядеть мультфільм. А зараз, сябри, надійшов час рихтуватися до сну. Цікавих усім снов. Добраніч, дівчинки і хлопці.